Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 8 лютого 2024 року, в штаті Невада та на американських Віргінських островах відбулись кукуси серед республіканців, де, власне, люди, знову ж таки, визначалися з кандидатом на посаду президента США. І тут ми поговоримо про результати цих партійних зборів. Відео буде достатньо некоротке, оскільки ці результати, вони, знову ж таки, очевидні в контексті республіканської партії. Так, основний фаворит – це колишній президент Дональд Трамп, і, власне, він отримав максимальну кількість делегатів внаслідок кукусів як в штаті Невада, так і в американських Віргінських островах. Почнемо з Віргінських островів. Значить, там було 4 делегата, хоча мало бути 9, вони були зменшені через порушення правил Республіканської національної конвенції. За їх правилом, будь-які партійні збори, що проводяться до 15 березня, повинні розподілити своїх делегатів пропорційно кількості голосів за кожного кандидата. Проте тут це правило було порушено, проігноровано, і відбулось розподілення делегатів наступним чином. Переможець отримав все. Тобто той кандидат, який набрав більшість, він собі отримував всіх делегатів. Тому результати наступні в американських Віргінських островах. Дональд Трамп 74%, 182 голоси. Він отримав 4 делегати. Нікі Гейлі 26% або 64 голоси. І вона лишилася без делегатів в американських Віргінських островах. Тобто кількість делегатів була невелика. Принцип їх розподілу: переможець отримує все. І вони, власне, таким чином були зазначені в бік Дональда Трампа. Тепер щодо кукусів в штаті Невада, нагадую, 6 лютого там були праймеріз проведені і серед республіканців. Проте делегати там не розподілялись. Ми говорили про те, що Нікі Гейлі там зазнала поразки, фактично програвши графі «не підтримую жодного з кандидата», і цій позиції вона програла 30%. Якщо ми говоримо про результати кукусів так в штаті Невада, які проводились протягом вчорашнього дня, то, власне, підсумки наступні. Опрацьовано 95% протоколів, про що нам повідомляє видання «The New York Times», і на першому місці Дональд Трамп, результат 99,1% або 59 545 голосів. І він, власне, отримав 25 з 26 делегатів. На другому місці Бінклей, 0,9% або 536 тисяч голосів. Він не отримав жодного з делегатів, тому Дональд Трамп фактично отримав всіх делегатів, так, які зазначалися у цьому штаті, так, і делегати, які вже будуть вносити свої голоси від Невади під час партійного з'їзду Республіканської партії, який, нагадую, має відбутися у липні 2024 року. Ось такий коротенький результат щодо кукусів в штаті Невада та в американських Віргінських островах серед республіканців. Нагадую, що у другій половині лютого в штаті Південна Кароліна мають відбуватись праймері серед республіканців. Серед демократів вони вже були 3 лютого. Тому за цим ми будемо уважно слідкувати, і я буду повідомляти вас про перебіг вже майбутніх подій щодо первинних виборів у США
2024 року. А це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!